Майже 2000 студентів з різних навчальних закладів Вінниці утворили «Живий герб України» на стадіоні медичного коледжу. Зорганізувались через соцмережі. Вишуковувались молоді люди впродовж години на попередньо намальованому контурі тризубцю розміром 70 на 55 метрів. На кожній точці головній, яка є відліком наступного відрізку, розташована людина, відповідальна за свій відрізок. І саме вона буде розміщувати людей для того, щоб це ззовні і зверху було дуже гарно і симетрично. Ми сьогодні проводимо величезний флешмоб. Сьогодні ми встановимо рекорд, який буде занесено до книги рекордів України. Ідею створити український герб запропонували молодіжна рада та підлітковий клуб «Універ». Організатори кажуть, дрес-код учасникам не прописували. Проте більшість студентів прийшли у вишиванках з прапорцями та з українською символікою на обличчях. Для того, щоб підняти, возвеличити духу патріотизму в серцях українців. Тепер за масштабністю Вінницький живий герб претендує на національний рекорд. Вже рік його утримували чернівці. Там у формі тризубу вишукувались 680 людей. Щоправда, під час утворення Вінницького національного символу представників книги рекордів не було. За словами організаторів, за їх приїзд потрібно заплатити 3 000 гривень, а за сертифікат – ще 4. Ми хочемо підняти патріотичний дух молоді та зробити соціальний ролик, відіслати нашим хлопцям, які є на передовій в АТО, щоб вони бачили, що ми за них вболіваємо і ми тут боремось за справедливість, підносимо патріотичний дух і хочемо, щоб в Україні був мир. На завершення флешмобу студенти заспівали гімн України. Рівняння на прапор! Звучить гімн України! Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».